Вас вітає прес-центр та телеканал «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про порятунок пернатих дніпровським зооволонтерам та правила поводження з пташенятами злітками. В гостях нашої студії викладач кафедри гістології, анатомії та патоморфології тварин Дніпровського державного агроекономічного університету Арсеній Богомаз. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Арсеній, розкажіть, будь ласка, з чого та коли все почалось ваше саме зооволонтерство в цьому напрямку і чому воно важливо? Почалось це так на роду було написано, тому що завжди птахів полюбляв, але коли почав навчатися в університеті, мій наставник, з яким я працював, він викладач, він займався також птахами, і я допомагав йому в цьому питанні, і так таким чином я просто накопичив знання, які зараз можу використовувати для роботи і допомоги пернатим. Чому це важливо? Що люди не знають, про що забувають? Важливо. От дивіться, зараз сезон злітків так званих. Угу. Тобто весною пташки поробили гнізда, вони посідали, вивели молодняк, і цей молодняк зараз змінює оперення на доросле і починає вчитися літати. Звісно, як і діти, да? Вони не з першого разу можуть, не з першого разу можуть піти, тому і так само не з першого разу вони можуть полетіти. І часто вони опиняються на землі. Ну просто довго старався, втомився, треба відпочити. Люди, це дуже добре, що люди вони звертають увагу на таких птахів і хочуть їм допомогти. Але насамперед треба розуміти, що не всіх пташенят можна підбирати. Дуже багато пташенят злітків батьки контролюють. Вони десь поряд знаходяться. Вони контролюють, коли пташеня відпочине, і воно може дістатися з безпечного місця. В таких випадках, я раджу звернути увагу, якщо є поряд якась небезпека у вигляді там собака або котів, які можуть нашкодити цьому пташеняти, просто допомогти йому посадити десь на гілку дерева або десь на підвищення. В тому випадку, якщо пташеня вже має якісь ушкодження, то так, можна його забрати і звернутися до фахівців, тому що самостійно це дуже складно. Люди, на жаль, вони хочуть допомогти, вони забирають, але вони не знають, яка це пташеня. Це зерноїдне, рибоїдне, комахоїдне або хижий птах. Вони не знають, чим його годувати і як годувати. І ще годування залежить від віку пташеняти. Ідентифікувати складно, тому що пташенята мають різне забарвлення. І дуже часто дитяче забарвлення до линьки, да, до зміни забарвлення ювенільної линьки, вони мають інші. Вони не схожі на дорослих птахів, і їх за допомогою інтернету складно ідентифікувати. Тому в таких випадках, але наголошую, як за умови, якщо цей птах має якісь ушкодження. Або небезпеку поряд. Або небезпеку. Тоді можна з ним звертатись до фахівців. Угу. Якщо немає, то забезпечити йому з'єднання з родиною. Родина допоможе йому, вони будуть годувати його, поки пташеня не зможе самостійно існувати. Ну, у зв'язку з військовими подіями, так, війною, вибухами, у нас більше стає птахів саме різних видів. І випадків таких стає також більше, так, коли пташеня зустрічають на вулиці дніпряни і звертаються до вас. Ви говорили, що навіть зооконтроль постійно звертається до вас. Зооконтроль, я співробітником був зооконтролю, тому я зооконтроль дійсно працюю. І якщо люди звертаються, для пояснення, що робити в таких випадках, дуже часто до мене просто їх перепрають. Слава Богу, люди у нас адекватні. І в результаті телефонної розмови просто вирішується питання, люди просто оглядають птаха, да, вони можуть навіть на його не торкатися, просто оглянути, якщо воно ціле, все. Бо, наприклад, часто дзвонять мами молоді, які з дітьми гуляють. Я кажу, ви все одно з дитини гуляєте, просто подивіться, куди це пташеня тінеться. Через деякий час, мені телефонувала сорока молода. Через деякий час сорока поступово вона перебралась на гілку, де бо там молода сорока почала відпочивати, і до неї прилетіли батьки. І, наприклад, поряд зі мною в гуртожитку залетіло пташеня мале, це комахоїдна пташеня було. І вони не знають, що з ними робити, його треба вловити, треба врятувати.
Єдине, що я зробив, це тихенько підійшов до нього, щоб він звик до мене, взяв до рук і просто випустив на дерево. Після того, як я випустив на дерево, до нього відразу прилетіли батьки. Тобто, головний меседж, що так, допомагати треба, допомогти, але не нашкодити. Інколи можна принести набагато шкоди, забравши пташеня. Тому що в домашніх умовах, на жаль, не можна максимально зробити так, щоб пташеня вижило і комфортно себе почувало. Хочеться за допомогою людей, за допомогою свідомих людей збільшити або зберегти ту кількість дикої фауни, яка у нас є. Так, це не лише птахів стосується, це взагалі. Що стосується війни, то війна – це дуже погано, але вона сприяла тому, що збільшилась кількість, не полюють зараз. На, і у нас на території міста збільшилась кількість фазанів, це помітно. На, а також фазани мають молодняк, і люди дуже часто знаходять пташенят. Я кажу, не переймайтесь, вони знайдуть своїх батьків. Або батьки з них знайдуть, тому що вони завжди поруч. Просто от я стою біля неї, ніхто не приходить. Я кажу, звісно, не приходить, тому що ви стоїте. Батьки, перш за все, вони переймаються за своє життя, тому що в них ще є інші пташенята. Коли ви підете, да, вони розуміють, що безпечно, вони приїдуть ну, і будуть контактувати тоді з малечею. Здебільшого, з якими випадками звертаються до вас, про яких птахів питають? От якраз весна, да, сезон, це совенята малі. Ми знаємо, що це нічні птахи, і дуже часто вони вночі намагаються навчитися літати, да, і вони переміщуються, і не завжди знаходять якесь безпечне місце. Да, в таких випадках найпростіше їх десь на дерево посадити. Злітки – це яструбів. От, скоро почнеться такий великий сезон стрижів, да, це комахоїдні птахи. Їх також в великій кількості будуть носити. На що стосується стрижів, в інколих випадках достатньо просто підняти на руці, трохи підкинути. І він сам полетить. І він сам полетить, він знайде місце, де закріпитися. Сороки. Сорок дуже багато. Молодняк, він активний, він почне стрибати. У нас біля клініки нашого університету ходить молода гава. Ну, вона вже до людей просто звикла, вона знає, що її ніхто не чіпати. І інколи прямо під ногами. У нашому регіоні, в нашому місті збільшилась популяція тварин, може, якісь прилетіли, птахів, вибачте, які раніше в нас не мешкали, за вашими спостереженнями? В принципі, та кількість і кількість видів птахів, як була, так вона і лишилась. Але ось, що можу сказати, що, знову ж таки, завдяки тому полюванні, от в деяких районах, от я бачу, що з'явились більше пар лебедів, з'явились деякі гуси, які, у яких є молодняк. Ну, це дуже приємно спостерігати, і от люди приїздять на відпочинок, і от пливе пара лебедів з малими, або декілька гусей, да, у яких малеча велика кількість. Це, ну, дуже приємно. І в нас люди стають більш свідоміші, тобто вони бережуть. Це взагалі дуже-дуже приємно. Це надихає, я вам чесно скажу. Звісно. Ви говорили ще про кажанів, рукокрилих, так? Як до них ставитися? Що знаєте? Кажанів не треба боятися. Вони не п'ють кров, ну, ті, що живуть у нас, скажімо так. У нас там два основних види, да, їх сірий та чорний. Але люди дуже їх часто бояться. При потраплянні такого рукокрилого до приміщення, до квартири, достатньо просто взяти полотенцем і випустити його на двір. Да? Бажано ввечері, тому що це нічні тварини. Що стосується сезону зміни вікон, да, люди міняють вікна, і часто в панельних домах є якісь пустоти, де вони мешкають. Да? Бажано або прибрати звідти цих всіх, щоб їх не замурувати. Дуже, ну, бувають такі випадки, на жаль. Але вони мешкають поруч з нами, вони постійно, ми їх не бачимо, але їх дуже велика кількість. Взагалі дуже багато от, на території міста, дуже багато диких птахів. Ми за ці постійно заклопотані, ми не помічаємо цього. Але от, дикої фауни на території міста достатньо велика. Особливо в цих районах, які знаходяться біля паркових зон, які на окремі, то навіть в центрі. Більш спокійніші такі, так? Так, так.
Як змінилась популяція, ми вже почули, сезонність, так, від сезонності залежить ще від пташок, яких ми зустрічаємо. Зараз з війною вони теж потерпають, так, це середовище. І нещодавній вибух на Херсонській ГЕС спровокував певний екоцид. Як ви прокоментуєте цю ситуацію, що зміниться з цим середовищем? Ну, це дуже велика катастрофа. Дивіться, просто вибух. Це птах лякається от, вночі, да? Він покидає місце кладки, яйця холонуть. Він повернеться, можливо, якісь ще будуть життєздатні, да, ембріони під час розвитку, а деякі гинуть. Це вже погано. Уявіть, велика маса води затопила велику територію. Гине велика кількість фауни. Місця кладок, там де вони мешкають, харчова база. Взагалі пташенята, да, да, водоплаваючі вони плавають, але якщо великий поток води, вони з цим не впораються. У нас багато виводкових гніздових птиць. Да, виводкові – це які бігають, наприклад, як курчата. Гніздові – це які до дозрівання, до того, як вони стають на крило, вони в гнізді. Вони також в результаті цього гинуть. Це велика біда. Що стосується, от саме, якщо про птахів казати, взагалі для фауни, для нашої, це катастрофа, тому що і багато і свійських тварин, на жаль, гине, і диких. Що з тим робити і наскільки це довго буде ставати на місце, як ви думаєте? Знаєте, я не знаю, хто може сказати, наскільки довго це може тривати. Я точно про це не можу знати, не можу сказати, тому що які масштаби будуть руйнування, скільки це протримається. І популяція буде відновлюватись дуже довго. У нас є люди, які допомагають тваринами. Да? Вони допомагають от зараз в Херсонській області, великий їм Україн, вони допомагають домашнім тваринам, інколи диких рятують, але вони ж не можуть рятувати всіх, на жаль. Чи думаєте ви, що ті, хто евакуюють, так, тварин, зооволонтери, які поїхали туди евакуйовувати, будуть звернення надходити до вас, чи в змозі ви будете їм допомогти? Знаєте, от якщо є потреба, людина завжди шукає місце, де куди можна звернутися, де можна отримати допомогу. В тому випадку, якщо до мене звернуться, якщо це буде в моїх силах, я допоможу. Навіть якщо от люди звертаються до мене з питаннями, перш за все, це я дізнаюсь. Яка ситуація, чи можна просто лишити це пташеня, щоб воно, ну, вижило, воно з батьками лишилось. Якщо немає такої можливості, якщо є якісь травми, то я завжди поясню, куди звернутися і що зробити. Допоможу ідентифікувати, якщо людина не має можливості куди звернутися, да? Це якесь село або ще щось, допоможу розібратися, з чим годувати цю тварину, як годувати, тому що це також дуже важливо. Ну і ваше звернення до людей, застереження певні і правила поведінки з птахами саме? Найголовніше, що своєю діяльністю не нашкодити. Це найголовніше. Тим людям, які хочуть допомогти, це дуже добре, але, будь ласка, підходьте до цього питання з холодною головою. І з розумінням, що є захворювання, які можуть передаватися від тварин до людей. На жаль, це є. Тому, якщо є можливість, просто, ну, не торкаючись, якщо є потреба в цьому і можливість, переноска котяча, да, в яку можна посадити птаха і звернутися до спеціаліста. Просто, знову ж таки, максимальною відповідальністю підходити до цього питання. Завжди можете звернутися до фахівця і проконсультуватись. Все. Просто бути обережними і берегти себе. Це найголовніше. На ваш погляд, саме в Дніпрі, як змінилось під час війни середовище з птахами? На що вплинула війна? Вона це дуже складно сказати. Є випадки ж кидання місць гніздування. Знову ж таки, рівень води падає, а це молодняк. Це гнізда. Зараз то переважно всі виводкові вони вже вивели, пташеня, мають на увазі водоплаваючі, але є, які там спізнилися, був, які втратили кладку, вони трохи пізніше сіли, і кладка вона в доступі. Тобто це може бути безпритульні тварини, або ті самі лисиці, вони можуть знищити її. Ну, це природа, тому вони один одного їдять трошки.
Хочеться дізнатись про якісь факти, приклади випадків порятунку саме вами та шенят, тварин. І ви згадували випадок про поліцейського, також можете розказати. Так, був випадок, поліцейські, вони знайшли, поліцейські рятувальники, вони знайшли чайку, там декілька переломів було кінцівок, і крил, і нижніх кінцівок. На жаль, відкриті переломи, вона втратила багато крові, але і вона вночі померла, на жаль. Ну, дуже багато травм. Але сам принцип того, що люди вони віднесли до цього небайдуже, вони зробили обробку цих травм, вони перебинтували, вони зафіксували, і максимально короткі сроки вони її привезли до мене. От, ну, і в мене до таких людей повага. Дякую вам велике. Ну, це дуже приємно. І просто, якщо б там були не такі складні ураження цього птаха, а вона б вижила. Да, вона, можливо, не літала, тому що не завжди кістки зростаються правильно, або м'язи ушкоджуються. Але вона б вижила. І її можна було передати волонтерам, які б її отримали. У нас є такі люди, які є, займаються, у нас є організації. От був лебедь до мене, потрапив, до мене приїхали волонтери. Волонтери привезли вам лебедя? Ні, до мене люди звернулись, а потім волонтери, ну, я в університеті працюю, і до мене ж привезли його, він у мене деякий час побув, доводилось годувати штучно. Але приїхали волонтери, вони забрали його, вони далі з ним працювали. Є такі люди. У нас багато паркових зон, так у Дніпрі, багато в них селяться пташок, проживають. Часто люди не знають, чим навіть їх годувати. Підгодовувати, це взагалі окрема тема так. Щодо підгодовування. Да, можливо, заплануємо на осінь. Да, яких, але буквально так, кілька порад, які дасте. Але, будь ласка, не підгодовуйте птахів тим, що псується вдома. Це зіпсовані харчові продукти, вони шкодять не лише вам, а лише й птахам, які їх потім будуть вживати. Що стосується водоплавачів, дуже часто от лебедям і качкам кидають гріб. Це не дуже добре, тому що це згубно діє на їх вода, вони поїдають його, воно, але воно згубно діє на шлунково-кишковий тракт. Лебеді і птахи – це травоїдні, лебеді і качки, вони ж травоїдні. Качки всеїдні, а лебеді-гуси травоїдні. І якщо є бажання, це будь-яка крупа. Вони задоволені зерно будуть вживати. Тобто хлібом не кормити? От я завжди кажу, насіння що качок, також? Насіння солоне, розумієте? Якщо це насіння не солоне, то в принципі можна. А якщо солоне, то птахам не дуже добре. Тому що вони не вживають так сильно. Зрозуміли. Дякую. Та нема за що. Дякуємо за фахову пораду, дякуємо за експертну оцінку ситуації. І вам дякую за можливість людям пояснити, хоч стисло, але пояснити головні аспекти поводження. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про порятунок пернатих дніпровським зооволонтерам. Гостем нашої студії був викладач кафедри гістології, анатомії і патоморфології тварин Дніпровського державного агроекономічного університету Арсеній Богомаз. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».